Слово для слова. Від слова «свобода» давно ми забули. Від слова «полова» брехня не дає. Без слова і слово воює, і правду псує. Колись ми поряд разом були, долали разом шлях і путь, про нього мріяли і знали, його нам не звернуть. Шляхи дороги різні вийшли, але єднає нас одне, коли на небі сонце світить, воно для всіх одне. Повірити треба, що ми люди, а не істоти там якісь, бо від віку ми воюємо, забувши Божий заповіт. А там сказано, та не убий, та не убій. Заповідь є така, але, на жаль, зараз іде війна, тяжко тільки за цей час війни наших колег-журналістів, 79 чоловік загинуло. Я хотів би, знаєте, тому що тут люди і молодшого, і старшого віку є. У мене є такий вірш, я сам родом з Херсонщини. Ви, щоб знали, сьогодні 13 районів Херсонської області в окупації. А в Запорізькій області десь 70% території те ж саме. Ну, сьогодні там наші Збройні Сили роблять все можливе і неможливе, щоб повернути це все. Головне, щоб війна закінчилась. У мене є такий вірш «Іде війна». Іде війна, приходять похоронки, на зміну варті новий призов іде, ідуть нащадки Ярослава, і на нівець війна піде. Ідуть дівчата, їх хлоп'ята, ідуть батьки, і дідусі, іде і мати. Наша рідна мати, бо треба рідну землю захищати. Ідуть за ними сотні, тисячі, мільйони. Про це вирує цілий світ. Коли проснуться всі герої, тоді здригнеться Божий світ. Не бачу світла на початку і в кінці тунеля, не бачу краха я війни, та бачу рану, ту глибоку рану, жахіття від війни. Лежать поранені у ліжках, війна сприйма убитих різних час. Нема пробачення тій силі, що рухає на нас. А нас багата і небагата, бо славний родовід, його не треба убивати. Бо маємо слов'янський знаний рід, від діда баби пращурів іненькі, іде це дерево життя. Його не треба убивати, бо є надія в майбуття. Надія є, за неї є любов і віра. З порозумінням у цей час здолати треба те творіння, що просто так розводить нас. Браво. Я в свої часи побував десь в 130 країнах світу. У нас на трубоході Максим Горький було телетайтне агентство Радянського Союзу тоді, агентство печаті новостей, редакція газети на німецькій мові «Океани», на російській мові «Буревєзні». Теж журналісти були. І самі в усіх державах світу прийшлось побувати. Знаєте, те, що відбувається, тоді відбувалося, зараз відбувається, це жахіття. Я пам'ятаю, мене сьогодні їхав і вспомнив, пам'ятаю, що в мене є три книжки, які вийшли. Це не три, а значно більше, просто які стосуються війни. Це «Золотое кольцо Побєди» стосовно всіх міст героїв і в Одесу в першу чергу. Потім «Косово чи ми українського журналіста». Я був відряджений в Косово, бачив, що яке жахіття там було. Коли приїхав, я доросла людина, знаєте, я ревів, плакав, тому що поєднати те, що ти був там і побачив тут мирне життя, я ніколи не думав, що це повернеться. Але в снах воно було. І далі ця книга «Слово для слова». Там всі мої поїздки, починаючи з 2014 року, в зону АТО. Я об'їздив Луганську, Донецьку область. І свого часу, у 2007 році, в соляних шахтах в Артемівську, ми підводили підсумки загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання». Ми були в Луганській, Донецькій області, в музеї Стуса, в колі Стуса. Там в цій газеті є світлини. Там я вам покажу, щоб ви бачили. Іван Михайлович Дзюба, ви його прекрасно всі знаєте. Це мій співголова конкурсу, який помер 22 лютого 2022 року. А під час першого дня війни, 24-го, в Києві ховали. Він був співголовою, тому що починаючи, мабуть, з поїздки нашої в Канев, коли Іван Михайлович приїхав в нас і нагороджував всіх лауреатів конкурсу. Він сказав так, Юрко, вам чого вас заперти. Дійсно, конкурс «Українська мова, мова єднання», вона коли була започаткована державними структурами, але в 99-му році щось вийшло так, що він скасований був. І я взяв на Одесу, на колеги Міністерства інформації був, сказав, якщо ви не спроможні, я забираю до Одеси. Було сказано, дай забирай. Забрав тільки, змінив назву. Українська мова, мова державна була тоді, до 99-го, а ми змінили на українську мову, мову єднання. Чому?
В Одесі мешкає 132 національності. Я думаю, ми маємо право. І мені приємно, що в 2003 році президент Леонід Данилович Кучма взяв під патронат. Перше виїзне засідання ми зробили в Івано-Франківській області. Нас запросив губернатор Івано-Франківської області. Ми з собою взяли ансамбль пісні і танці Одеського військового округу. 50 журналістів, і через всю Україну поїхали туди. Ми таку культурну революцію зробили. Я переконаний, якби держава пішла нашим шляхом, він б не було. Тому що, знаєте, поєднувати треба народ, а не розмежовувати його. У нас дуже багато національностей тут живе. І, знаєте, дай Боже, щоб все припинилося, і ми сіли за одним дружним столом і, знаєте, могли спілкувати цю перемогу, яка буде сльозами на очах. У мене є такий вірш: доле моя доле, чисте поле, далечінь, сядь на полі, тихо, відпочинь, подивись у затінок душі, ти в тиші, і я в тиші, ні душі, простір горизонтом проляга, ностальгія і жага, земле, земле, поле, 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 рясним колосом сія, де це я, де це я в дитинстві, а це молодість моя, зрілий вік, жнивує осінь. Пам'ятаю я все, поки пам'ять серце береже, не сумую я уже. Вуж проповз та й жайвір поруч, чути голос дітвори, ти свій спомин відтвори, незалежно від пори. Сонце світе, та це літо, сніг пішов, та це зима. Листя сипле, осінь поруч, і прийшла весна. Доле-доле, поле-поле, рік іде, минуть роки, чистим буде наше поле спогадів роки. Нам є про що сказати, виступати перед молоддю, тому що в мене персонально трудовий стаж вже 71-го року, скільки йде? 53 роки йде. Так, дивіться, молодий хлопчина, вже 53 роки десь там. Але, знаєте, якби нам держава, влада робила, щоб відповідати до пенсії, щось, все було б дуже гарно. Може, більше б ми відпочивали. А так ми працюємо всі, тому що, знаєте, тяжко сьогодні. Але, знаєте, тяжко. Не буває важко, як то кажуть. Все пройде, ми відбудуємо нашу неньку Україну. Ці книги я вам покажу. Це подарунок, що ти писав те саме. Знаєте, ну, тут на блоці я, мої наставники по життю, 71-22 рік. Директор школи, Герой Радянського Союзу. Директор заводу, Герой соціалістичної праці. Я працював 3 роки на суднобудівному заводі. Капітан штурмохода Максим Горький, Сергій Іванович Дондов, ізвісніший капітан, лозерський капітан. Таких сьогодні немає. Герой. Далі. Борис Давидович Литвак, наш одесит. Я з його донькою працював за кордоном. Станіслав Кирилович Стрібко, Герой України, очолював Чорноморський морський порт. Микола Павлюк, Герой України, який сьогодні ще працює. А це всі, ви знаєте, покажу таку картинку одну. Це моя група, старшиною моєї ходки був. І ці всі суда, які ми будували, моя бригада будувала на Херсонському судобудівному заводі. Це, знаєте, така екскурс минуле, але хотілося б, щоб, знаєте, воно було. І коли ми з творчою поїздкою були в Мурманську, в музеї морського флоту, зайшли там. Скажіть, будь ласка, а у вас не працював Лідаков Павел Пономарьов? Пані Артюрій Анатолійович, от його макет стоїть. Я тоді вже за 50 років був, я пішов на колінка, став на сльози. Це перше судно, яке ми працював ще курсанта в 71-му році на судомодівному заводі. Знаєш, якось воно так, чуть-чуть, тому що це було в житті, і є що сказати. Правильно? Життя як поле плодородне, якщо не сієш, не зійде. Те, що сходи будуть сходи і походи. І ще, зараз, такий авторський вірш, потім Анатолій зіграє на мій вірш пісню одну, потім другу. Це, коли була поїздка, 14-15 рік, я з військовими об'їздив, сказав, Луганську, Донецьку область, в творчому колективі, військові артисти, творча група, і ми їздили, підрозділи. Я часто задаю собі питання, та відповідь не йде. Бо це питання як кохання, воно не жде. А ждуть українці по різним селам і містам, але я сам на сам нічого не зроблю.
коли байдужість поряді, і кожному своє, та кожному своє, чи совість ваша є. О, браття, сестри, неньки України, вона подбає ще про вас, не Донбас, не Крим, і не Луганське поле травою бистро не зросте, бо де війна людське велике, горе сльозою не спасе. Сльоза пролита річкою повстане, не видно зараз берегів, бо вся країна паутинням оболита із синкових гробів. Дядько більше не сміється, і ластівка не в'є гнізда, забрала їх війна. Війна, війна, війна. Війна прийшла до нас, і не сама. Її тут породили люди, але судити їх я буду. Про Другу світову я не забуду, вона велика вітчизняна війна і теж прийшла, і не сама, але була сувора та війна. А суд і правосуддя буде, сурове покарання йде, ніхто про це вже не забуде. Народ, історія не жде, не жде, не ждуть. І коло часу в історії людей немає меж, та є межа між нами. І негатива – це прогрес, прогрес, збагачення, страждають діти, руйнується життя. Та хто подбає, я не знаю, про наше з вами майбуття. Воно прийде і чекати не заставить, але спитає, як завжди, чого ж ви натворили, люди, і до якої призвели біди. Біда і перемога поряд ходить, нема порядності у них, вони людей з глузду зводять. Вгоду деяких дурних, а їх багато і небагато, тримають, бо своє кермо та чітко зводять брат на брата. І це існує вже давно. Давно, давно у вирі і столітті, де війна, і не одна вона, за неї люди, але судити їх я буду. Про жертви сьогодення не забуду, де і скільки їх загинуло, нема рахунку, та бачить Бог із висока, що переповнена ріка сльозами річку заповняє, але народ іще не знає про ту скорботу і глибину, але ми бачимо війну та їх вину. Зникає покоління з поколінням, до відома усіх пакується син, батько з дідом, та не прийдуть же більше на поріг, не стануть біля хати, не притиснуть онуків до грудей. Вони загинули на полі брані і за нас простих людей, і без своїх, і за чужих ідей. Земля сприймає всіх і довго терпить, із покоління в покоління сотні літ, але хто спинить, навалить цей кровавий слід. І щоб в полях росла пшениця, і щоб вони засіяні були, то щоб серед степів окопи позаростали в бур'яни, та щоб не ми, чужі та інші, провісники війни, щоб просто так миттєво всі щезли з матінки землі. Але ми ще малі, нам 30 років, історію ведемо і створюємо свою. Благі і добрі літа тобі, вітчизна, віддаю. Прекрасно. Знаєш, це ті спогади, коли ти їдеш відрядження, у когось своя робота, а ти, знаєш, обмірковуєш, як це написати так, щоб люди були сопричасники. Мене життя навчило, знаєте, писати ту правду життя, коли ти не був там, але ти прочитав і ти відкрив. Тут була буквально презентація одної книги мого товариша. І він військовий, і суддя, і адвокат, і відслужив 2 роки майже, і його колега з Херсона Інна Мокіна прислала свою книгу. Вона адвокат. Вона тут закінчила в 70-х роках університет. Але я, коли прочитав, я передмову написав, знаєте, я опинився у своїй молодості, тому що там багато зустрів тих людей, яких я знав. Знаєте, треба писати правду життя так, щоб люди до цього відносили зовсім по-іншому. Так що дякую вам, що ви сприймаєте. Анатолій, будь ласка, заповіт. Людей всіх вітаю ще раз. І, ви знаєте, хочу сказати декілька слів, що мені в житті поталанило, вже гадаю, що поталанило, зустрітись з такою легендою, людиною, відомою в Одеському краї, і в Україні, і багато, і за кордоном. Мій шлях творчий не дуже великий, всього 5 років, але почув Юрій Анатолійович мене, запросив до себе, ми зараз спілкуємось, робимо концерти. Ну, це одне задоволення, знаєте, слухати його вірші і дивитись на цю книжку, яку він читає, що на пам'ять. Я так не вмію робити, дай Бог здоров'я. Йому ще довго чого творити такі вірші і читати, і задоволення. Я заслухався, вже чув їх ці вірші не один раз, але я заслухався і сьогодні. Дякую ще раз, поезію. Ми написали з Юрієм Анатолійовичем. Він написав такий вірш, що я його завжди представляю як другий заповіт, сучасний.
Я спробував написати на цей вірш мелодію і зараз вам заспіваю. Покуси каяття, Україно, Україну, ненька наша мати, хто ж тебе любити буде, всі ж ми винуваті, хто ж тебе любити буде, всі ж ми винуваті, не вини, не вини, прощення прошу, я благаю на колінах. І землю цілую. Заповідь Тараса знаю, я його читаю. По дорозі щодо храму заповідь співаю. Поховайте та вставайте, вже кайдани рвуться. По дорозі щодо храму люди стрепенуться. Не вини, не вини, прощення прошу. Я впадаю на коліна і землю цілую. Бо відчули силу слова, заповідь читали, і громадою до влади разом звітали. Буде користь, будуть зміни, я це розумію, і роблю усе, що можу, і роблю, що вмію. Не вини, не вини, прощення прошу я. Я впадаю на коліна і землю цілую. Буде і весілля, бо без цього ми не люди, без свого коріння. Є коріння родоводу, ним я і пишаюсь. Україна в серці у мене, тут я залишаюсь. Ми за правдоньку б'ємося, долай мене взходи. І якщо поле чистим буде, будуть гарні сходи. Україна в серці в мене, тут я залишаюсь. Є коріння родоводу, ним я і пишаюсь. Не вини, не вини, прощення прошу я. Я впадаю на коліна і землю цілую. І я впадаю на коліна і землю. Дуже добре, знаєте, коли друзі є, які можуть свої вірші покласти на музику. Якщо хтось пам'ятає, то старша Сюзанна Глідан, випускниця нашої консерваторії, теж саме в Америці живе і теж на одну долю мою долю зробила таку аранжировку, що, знаєш, приємно, коли вони, деякі друзі люблять так на 50 щось подарувати з моїх віршів. На 55, на 60, на 65, і, ну і далі так, знаєте, вулиця. Я написав, мені було тоді років, мабуть, 20, коли за кордоном працював. Трудно в 20 років сказати, що молод. 30 вимовить старік, 60 годить совсем і в ногу, міру сина подарить. Говорить, що пісня не допета, не посажен в житті сад, що ушов я на рассвете і остався виноват. День пройдет, и запорошит юга все тропинки за мечом. А любовь свою, как прежде, а любовь моя, как прежде, не угаснет, не умрет. Я тебя, себя
винить не стану. Уговоры ни к чему. Сердце, думаю, подскажет мне дорогу к дому твоему. Любовна лирика стих. Это 80-й год. Знаете, є таке порівняння, та поезія. Я пам'ятаю, перший вірш написав в школі про Анжелу Девіс. І тільки от буквально пару днів назад, коли з Чернівців їхав, я побачив її портрет. Їй 80 років. І коли директор школи української в селі побачив все, чи школу чуть мене не вигнав, тому що якось так, дитина, яка нічого дещо не розуміла, таке написала там, що це було, це перший так початківець, мабуть, був. Але коли навчався в училищі в Херсоні на базі суднобудівного заводу, там контур був. У нас вийшло так, що 78-річна школа в селі, все викладалось українською мовою. Русський язик, література і німецька тільки було. 71-й рік. Їду в Херсон навчатися на базі ГПТО номер 5 суднобудівного заводу. Все викладалось російською мовою. Школа ШРМ номер 8. Школа робочої молодежі. 9, 10, 11 клас. В моїй групі, в моїй класі, ну от, допустимо, відбіті ви, в залі люди сидять різного возрасту. От мені було 16 років, я вчився з такими людьми, як ви, 9, 10, 11. Це було становлення в трудовому колективі. Тому що тоді повна середня освіта була. Нормально було, знаєте. І навіть краще почав навчати, аніж у сільській школі. Це було, це приємно, це приємно. Правильно? І є про що. Тут більшість дівчаток знаходяться. Жіночки, в мене є таке, знаєте, два ліричних вірша прочитаю. Буду стосовно всіх вас. Я переймаюся тобою, на взлеті крил своїх не бачу я. Кохання є, і все з тобою, і з віку вік, любов моя. Вона була, існує, завжди буде. В народі є свій заповіт, допоки жінка з чоловіком буде, не зникне в Україні родові. Правильно? Бачите, одразу посмішки на обличчі. А знаєте, я пам'ятаю, коли дідусь з бабусею сперечалися, хто раніше в засвіти відійде, знаєте, з ким вона лишиться, і таке, в мене є теж такий вірш, він звучить так. Кохав. Не знаю, чи любили, кохання серце зберегло, не знаю, чи повірять мені люди, а це по-справжньому було. Було, і суперечить я не буду, але не знаю, скільки прожив у тебе, кохана. Не забуду. Любив, любитим, люблю. В любві наша сила, мабуть, сьогодні. Так? Бачите, як я говорю? Це Україна, вона патріотична держава. Знаєте, весь світ пишається нами. Ці книги, мої колеги-журналісти, які виїхали за кордон, там відобразили Італію, Німеччину, Сполучені Штати, Америку, Ірландію, Польщу. Мій голова секретаріату сьогодні з донькою, онучкою знаходиться в Польщі, Валерій Борисович Осіпов, десь колишній військовий, і там знаходиться. Але матеріали написані є. Знаєте, коли читаєш, ти дивишся. Буквально спілка журналістів сьогодні знаходиться на передовій. По областям України створені центри журналістської солідарності. Є такі у Львові, є в Чернівцях, Івано-Франківську, в Запоріжжі, в Дніпрі. І ми спілкуємося, там матеріали теж в газеті є про це, тому що об'єднались. Вони нас забезпечили захисним спорядженням, я маю на бронежилети, каски, шоломи, далі аптечки. Тому що інколи виїжджаєш в ті місця. Я поїхав на Херсонщину і поїхав в свою рідну школу. Знаєте, дах, дві школи лишилися, дах знесений повністю, там мій племінник ще живе. Там я ходив в школу, це Широка Балка, село з 1 по 6 клас. Дві ракети прилетіли в подвір'я його, там де машина стояла, вона згоріла повністю, і ще одна ракета метрів 20. Від хати в огороді, так сказати. Володя говорить, дядя Юра, це онукам, щоб бачили пам'ять. А колись бабуся, вона ще отримала орден з нас пошани, каже, за вирощування хлопку на Херсонщині до довоєнні роки, що в 30-ті чи в 40-ті роки. І вони там в погрібі, знаєте, давили ці огірки, помідори, теж яким знарядями з військового літака ще з тої Другої світової війни. Так, поєднаємо. Минуло і сучасне, але вони знаходяться там. Коли я їхав туди, знаєте, тяжко було на душі. Потім, коли я приїхав наступного тижня, поїхав в Очаков, ми теж у підрозділ один їздили,
допомогою, з гуманітарною допомогою, з медичними приладами. Військову частину було, знаєте, тяжко на це дивитися, тому що ці міста знали. Те саме, коли заїхав в Херсон, їдеш цими вулицями, ти малим ще бігав, але вже сьогодні тяжко. Буквально в понеділок в мене в офісі мій колега, журналіст військовий, був з Каховки. Дружина працює в одній з бібліотек, Юрій, у вас. Далі була жінка з Таврійська. Це між Нова Каховка і Стара Каховка є містечко. Вона диспетчером там працювала. І, звичайно, один депутат з Херсона якось так вийшло. А наступного дня зайшов хлопець і говорить: а моя мама з Голої пристані. А сьогодні теж телефонує один, говорить: а я мера Володю Негру знаю. А ми з вами там зустрічалися. Тесь військовий вже звільнився. Знаєте, кожного дня з кимось спілкуюся і бачу, що ми на місці не стоїмо, чи можемо, допомагаємо. В травні Русі ми в мирі жили не усі. Були набіги, сварки, суперечки. Сусіди частенько зазіхали, але вони тоді не знали, що єдність сили повстає, коли береш те не своє. Пройшли часи, і літопись ведеться, і русло ріки змінила вже ріка. Але поки я злагоди не бачу, гірка сльоза я бачу. Я плачу, а сліз не бачить цих ніхто, а на стіні висить його пальто. Могила квітами рясна, а на дворі весна. Вона прийшла, прийде, а він, вона додому не йде. Земля гуде від стону матерів і окропляється сльозою. Його, її немає зі мною. Річка стік, і вже далека течія, і вже далека течія їх понесла. Вже восьмий рік іде війна, вже восьмий рік іде війна. Це їх вина, це їх вина. Я жив при владі і без влади. По-різному було. Я пам'ятаю все. Своє дитинство і село, велике місто, ПТУ, гудок заводу. І перше судно спущено на воду. А далі служба на кордоні і все життя як на долоні. Великий досвід, результати є. Державі все своє, та розікрали. Зрада, вина в цьому, влада і рада. На користь декого живем, тихенько мрем і мрем. Наш рід і родовід казав: мій дід, що єдність збереже, але нема цього уже, і ненароджене дитя минуло йде у забуття. Три крапки. Браво. Просто, знаєте, тут даже бачите, оце, коли Алла Шляхова намалювала на 60-річчя мій портрет, говорить: що намалювати? Я говорю, я так вкратці сказав свою біографію, що народився в селі, ходив, бігав, писав, служив на кордоні, ара-ара, творчість, на флоті. І так воно вийшло, знаєте, все нормально. Так, Анатолій, чи ні? Yes. Да. Так. Давай. Задоволений. Знаєте, в мене це третій випадок. Так, буває, я коли читав книгу Юрія Анатолійовича «Слово для слова», то я коли читав заповіт, в мене зразу йшла мелодія. Потім я коли читав оцей вірш, якому вже 50 років, в юності писав цей вірш, в мене теж пішла зразу мелодія. І ну, недавно тільки от Наталію Лук'яненко, всі знаєте, яка опублікувала вірш «Да, нет». І теж оце я згадую, що це третій випадок в моїй такої творчості, що зразу йшла мелодія. І я щасливий, що так буває теж. А ця «По-другому не взя» називається пісня. Я тут вже прочитав цей вірш перед цим. І нагадую, що це 50 років цього віршу. Так? Да. 50 років. Ціла епоха. А ми живемо радіємо і щасливі. Нічого не біда, жизнь – це дорога. Береги себе, син, мамини слава. Трудно в 20 лет сказать, что, мол, 40 вымолвить, что ты старик. 60 шагать со всеми в ногу, сына, дочка, мир подари. Знать о том, что песня не допета, и посажен в жизнь и еще сам. Что ушел ты на рассвете с кем-то,
чем так виноват. Ничего, не беда, жизнь — это дорога. Береги себя, сын, мамины слова. Год пройдет и запорошит вьюг, все тропинки снегом заметет. А любовь моя к тебе, как прежде, не угаснет точно, не умрет. И я тебе винить ни в чем не стану, уговоры точно ни к чему. Сердце, думаю, мое подскажет мне дорогу к дому твоему. Не сердись и пойми, ты мою упрямость, по-другому нельзя. Ты меня прости, не сердись и пойми, ты мою упрямость, по-другому нельзя. Ты меня прости, ведь по-другому ж нельзя. Ты меня прости. Такий вдячний, Юрій Анатолійович, що ви дали мені ще 5 хвилин. І я, ви знаєте, я сьогодні символічно, що ми знаходимося на вулиці Посмітного. І мені був 8 ранку сьогодні дзвінок. Наталя Посмітна, це невістка внука Посмітного, Миколи. І вона говорить: Анатолій Панасович, допоможіть. Є вже рішення, що буде міняти назву вулиці. Вже збирають голоси, якийсь там депутат Бабій, я його не знаю, збирає там вже якісь 180 голосів чи що набрали, щоб міняти вулицю на Посмітного на Балтімор. Ну що таке Балтімор? Якесь місто там в Америці чи де що. І якщо взяти і закресити всю історію Посмітного, я виріс в Посмітному, щоб ви розуміли, я виріс в Посмітному. Мало того, мій дід був сусід Посмітного. І я виріс на руках у Посмітного. От. Двічі герої соціалістичної праці. Я знаю, яке це був колгосп, який сильний. На цій сторінці, ви бачите, на оборотній, це моя матуся, яка відійшла в Царство Небесне, 40 днів тільки було. Герой соціалістичної праці, 97 років, прожила із всіх 12 героїв, вирощених Макаром Онісовичем Посмітним. 12 героїв соціалістичної праці. І я знаю, малий хлопець, як тоді працювали. І що робилося для колгоспу. І як Посмітний в часи репресії прийняв з західної країни, яких вислали в Красноярський край, і як він дозволив приїхати і побудувати собі будинки, 10 сімей з Красноярську. Я фамілії тих знаю всіх напротив. І ті будинки, щоб ви розуміли, були самі гарніші. Тобто виселяли хазяйственних людей, виселяли туди, хазяйственні, вони там, в них там були будинки, вони приїхали сюди, побудували тут будинки, самі ліпші оселі були це у них. І ви знаєте, я дуже хотів би, щоб ми відгукнулися на це питання, прохання, до мене посмітнівці всі звертаються, я виріс у нього, і я знаю, яке було... Це крепке хазяйство. Який був хазяйственник? Ми малі були, отакі шкити. Зерна було, ви не уявляєте, на гармані було зерна, це гори. І ми, малі хлопці, всі йдуть на обід, на годинку, а набирали вже це зерно оцими совками залізними. І ми, хлопцями, куди? Кататися на гори пшеничні. Поки нікого нема, ми з цими совками на гору ліземо, скатаємося. І Посмітний їде на брички. Це все. Ми бігом туди, хлоп, бігом ту пшеницю, тут в носі пшениця, там все, кашляєш, все тут, бо Посмітний, це не шутка. Ви що? Далі, що ми робили ще? Виноградники були чудові, отакий ж дамський пальчик, отакий ріс. Боже мій, ми коли, теж в обід, нікого нема, ми коли, підемо винограду трохи поїмо, покрадемо. Посмітний їде, де б ти не був, Посмітний лізе сущної брички, їде Посмітний. В поцолу залізли, там ходи робимо, давай гуляй там в війну. Потім по солонуху, по кукурузі, Посмітний їде. Боже, а це був дізісущий. І він клопотався за всіх людей. До речі, він свого сина Михаїла, який жив, дядько Михайло, який жив на вулиці моїй матусі, на одній вулиці, крайня хата, він свого сина за дебош, за п'янку посадив на 5 років. Уявляєте, яка була сила волі чоловіка? Який свого сина посадив. Я прочитаю вам
вірш, який написав про село Посмітне, яке воно було. Воно було таке, таке завжди в моїй пам'яті. Я, щоб ви розуміли, кожну морщинку Макара Анисимовича Посмітно помню. Я бачу, як живого. Ось. Моє село, я написав такий вірш. Мені з дитинства це знайоме почуття, бо цю любов мені привели батько і мати. Це батьківщина, де родився, я і ріс. 13 вже подобались дівчата. Наше дитинство, найщасливіші роки, де пасоні ж пасли, гусей і сил набирались, де свіжий хліб ми запивали молоком, і завдання батьків не виконати боялись. Ми вчора їхали до рідного села через сусідній хутор, де залишилось дві хати. Були сади, ставки, тепер вже їх нема. Живе в хатині лише чиясь старенька мати. Куди все зникло, де поділося село, де по суботах грав сільський оркестр, крутилося кіно, співав народний хор, і хором керував сільський маестр. Була команда, що грала у футбол, і грала так, що всі дев'ятки забивали. На матчі завжди був присутній дід Макар. Там понеділя все село ця гра збирав. Тут була медицина і лікарі, якими могли зробити операції на серці, і хліб завжди, і випекали калачі, і ми малі ловили карасів в сільським озерці. І наша гордість – це сільський аеропорт. Коли на конях їздили і не мали мерседесів, наш кукурузник, називали всі його, хвилин за 20 долітав він до Одеси. Села не буде і закінчиться життя. Життя, яке в дитинстві ми пізнали. Я вірю, що сади ще засвітуть. Допоможи, Господь, щоб ми свій смуток розігнали, щоб грав оркестр і співав народний хор, і футболісти, щоб всі кубки вигравали, щоб розросталося міцніше село, і всі, хто там живуть, лише щастя мали. Я прохання, якщо є у когось влада якась, керуюча влада, хтось може допомогти, звернутися з цим проханням, хай буде посмітний. Чого ми повинні закреслити історію, таку гарну історію процвітання нашої країни? Бюст, знести бюст посмітний і написати «Балтімор», проспект Балтімор. Ну куди це годиться? Любі друзі, допоможіть, будь ласка, справитись. Я б обіцяв, що я вже зроблю. І сьогодні заход такий, і посмітний, і на вулиці посмітного. Це сам, мабуть, і космос тут працює з нами. Давайте щось тут зробимо з цим. Дякую. Але я вам обіцяв на останок прочитати один вірш про депутатів наших, які знають, ті, хтось накрали, поїхали, виїхали. Я хотів його з трибуни Верховної Ради прочитати, але якось, знаєш, не вийшло, знаєш. Хотів, але може ще прочитати. Скажи, мій друг. У мене всі друзі народу, правильно? Скажи, мій друг, навіщо красти, коли держава наша вкрай бідна, і одна, не одна вона, а люди теж, та декому своє життя дороже, бо є у них мандат, а це не просто так, бо це довіра люду, але я прийду до бруду. Туди вони потрапили не з блуду, а може і так, бо у кожного із них своє життя і цілі, бо їх маєтки, гроші і цілі. І є, декларація є, і зовсім не пуста. Бо мрій жити літ достав. Але достав уже достало, і не ховай скільки одіяло, і не діли маєте на чуже, на час прийшов уже. І з рук зірвалися кайдани, і люди вийшли на майдани. Але, народ, дитятко то мале, і очолили вони, тепер вони пани, а ми малі покинуті і босі, такими лишилися і досі. Прийшли царі, зневага люду, це за добробут, це за услугу, що їх до влади привели, а ми малі, вони чиновники царі. Летим, і довго будемо ми летіти. Своєї ми країни, діти, дорослі стали ми давно. В бокали нальємо вино, та вип'ємо ми за супостата, щоб брат не йшов на брата. Історія розсудить, де і коли, мене ти більше ніколи. Коли мені ти вірить будеш, про всі невзгоди позабудеш. Зустріне брата брат, зустріне свата сват. А дружаться малі і старші діти, в садах розквітнуть квіти, моя держава зацвіте. Боюсь сказати щось не те. Не те. Не ті ми зараз стали, але з невагою повстали. 100 літ пройшло, а корінь зла присутня. Моя держава не майбутня. Вона сьогодні і зараз є, та кожному своє. Чи совість ваша є, панове депутати? Про вас сказати, як заграти. Історія у кожного своя, для вас частіше я і тільки я. А може ми, не тільки ти, а й я,
дискусія весела може стати бути, про це не маємо права ми забути. Руйнуємо все, долаємо кризу, спішимо, біжимо дорогою без візи. Кохаємо всіх, бо люблять нас. Нема вугілля, переплачуємо за газ. А в жовтні гроші, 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 навіть не пенсії, і знову ви хороші. Зарплати ваші, відпустки, канари. А може зразу вас на нари? На рік, на два, може п'ятирічку, щоб бачили життя свого в річку. Без течії на дні в застої, як корова без харчів надої, народ жебраче, спину гниє, бачить, що виходу нема, бо в чому ваша є вина. Вона була, існує, завжди буде. А народ вирує, і скоро вулик співчуття окутав вас до каяття. Про це вам треба пам'ятати, бо буде вам від батька і від мати. Народ у єдності живе, живе усе живе. Якщо про це забули влади люди, то суд Господній скоро буде. Тоді у відчаї своїм розкаже правду їм. Отак і ми розкажемо правду. Бачите, от слово для слова. Дороги різні, напрямки відомі, ідемо без оберту назад. Дай Бог, щоб ми в своєму домі не продавались за п'ятак. Бо слово наше лічить рани, бійців в атаку підійма. Без слова ми б не знали слово «мама», коли вона лишається одна. Слово – це сила, правда пізнання, клекіт сердець, коли вона є. Слово – це зброя, влучно поранить і правду псує. Слово єднає, слово бадьорить, слово заводу сльозу видає. Слово – це радість, любов і відвага. Слово – це ніжність, почуття своє і нове. Слово – це біль, слово – це спрага, правди пізнання, коли вона є. Слово – це гордість, прозорість та влучність, а мор його бачить, влучає в серце твоє. Слово – це кривда, а може і правда, а може і не можна про це говорити. Слово погане, слово негарне, слово як слово, коли воно є. Слово розвага, слово повага, а інколи навіть зміст не псує. Слово розводить, слово єднає, слово – це рана, і блискавка, і б'є слово. Півслова і речення ціле, без місту і з містом, і в місті живе. Слово як слово, а можна і без слова, якщо розум в наших головах є. Слово суворе, слово рішуче, слово веселе, і посмішка є. Слово як слово, а можна і без слова, розумом жити, бо серце твоє. Серце і слово, слово і серце – серцем говоримо, словом підскажемо, шляхом єдиним до мети ми йдемо. Шановна громада, я вас вітаю. Спасибі, що ви прийшли, послухали мене, чуть-чуть доєдналися до такої творчості. Вона різноманітна. Знаєте, колись... Да. А можна щось із раннього? Із раннього? Раз в году буваємо вдома, навіщаємо друзі, а потім зове нас знову голубая гладь Марія. Знаете, это из раннего, вот как всегда приход желаний в порт, куда нам письма привезут, весточки с далекой родины, любимые, где на семьи, родные ждут. Здесь, вдали от мест любимых, жарких тропиков в плену, мы свою работу знаем, понимаем, что к чему. Первым делом утром скатка, а потом идем мы на развод, получаем разнарядки, кто кому. Кому на плод, хто желає на каретку, якщо сильний, ловкий он, не боїться вниз по талям опускатися за бортом. А далі я вже прочитав короткий. Тут, знаєте, є багато такі, знаєте, як завжди, приходить желане. Просто, знаєте, на флоті було і тяжело. У нас було 424 члени екіпажу, 650 туристів. Бували везде, де ніхто ніколи не був. У нас суперкросвітне плавання було, заходи в усі порти, які були. Це далекий 78-й год. Знаєте так, стріляли, подривали, гибли люди. Були навіть зміни, три зміни родини були, просто залишились люди за границею. Це тяжело, коли ти цих людей знаєш. Тогда дамоклов меч серьезнее был, чем сегодня. Но это было, все было. Все-таки 5 лет отдать ЧМП дорогого кошта. Але на сегодняшний момент взагалі нема нічого. Але це було саме десятку крупніших судоходних компаній. Тільки в Одесі майже було 300 чимось суддів.
якщо суднобудівний завод в Херсоні десь 11 сухогрузів, контейнеровозів, научно-ісследовательських суднів, літаколів будували в рік. Я пам'ятаю, коли ще, знаєш, після 8 класу прийшов, і коли бригаду розподілили мене, я пішов, захожу в бригадір, усе в трубогибочному цеху ми працювали тоді. Труба, зайшов, ласпорт вирізаний, зайшов на судно і загубив свого бригадіра. 4 години ходив, шукав. А де ти був? Я вас іскав. Ну, знайшов, от тобі талони, поді. Спецмолоко та давали безплатно, на пішов, купив молока тепер. А потім вивчив судно, знаєш, досконально, тому що, знаєш, навіть сьогодні, якби трубоход Максим Горький був, я з закритими очима, життя навчило, знаєте, пам'ятати все. Пам'ять наша сильна тим, що вона є. Так що я вам дякую, що ви сьогодні були зі мною. Якщо вийде нова збірка, звичайно, як Олексій Бейчий сказав, зустрінемось тут і будемо зустрічатися по різним бібліотекам. А я вам скажу, я на базі спілки журналістів створив свою бібліотеку, народну бібліотеку, тому що 25 років конкурс «Українська мова мовіддання». У мене десь там зібралося декілька тисяч книжок, які може хтось бачив, хтось взагалі ніколи не бачив. Є 1, 2, 3, 5, 10 екземплярів взагалі. І ми зараз плануємо, навіть від вас якийсь колись я стола взяв, пофарбував, він там стоїть. Ну такий, знаєте. Ну, зробимо. Так що разом до перемоги. Спасибі, що ви, дівчатка, ви кращі. Щастя, любові, здоров'я. Не забувайте про своїх чоловіків, дітей, онуків. І, звичайно, давай вишеньки заспіваємо. А? Вишеньки заспіваємо. Давай. Тому в мене правління отримали. Давай, вишеньки, черешеньки і їдемо. Я не можу без цієї пісні, бо він сильно любить цю пісню. Вишеньки, черешеньки. Я її написав. Тому що я в селі виріс і знаю, що таке пасти гусей. Як будто я в місті виріс. І в нього така ж сама історія дитинства, як і в мене. Ні, один до одного, знаєте. Да. І, тільки різні. Херсонська область, Миколаївська, Одеська. Да. І він просить мене вже третій захід, вишеньки, черешеньки в кінці. А я щось пишу нову, каже, ні, друге сьогодні буде друге. Він вже скучив за цю пісню. А в селі в нас вишеньки, вишеньки, черешеньки, гарні хати, добрі люди, ще й діти малесенькі. Я живу давно вже в місті, маю там роботу, хоч граю, хоч і сплю, коли передрімота. Хочу вийду на проспект, де стоять машини, хоч зевру перейду біг в магазин. А в селі в нас вишеньки, черешеньки, гарні хати, добрі люди, ще й діти малесенькі. На городі гарбузи, кривенька доріжечка, біла хата, баба з дідом, ще й з водою діжечка. Всі машини на проспект, збитися до кучі, всі газують і не їли, день стоїть пекучий. Хтось підрізав, обігнав, крикнув, ти козліна, дивись на світло, корбаран біля магазина. Той з ответом не барився, крутив з матом дулю, плюнув і вікно закрив, і включив дідюлю. Хтось комусь уперся в бампер, поліз і моргає, а ще один з розбитим носом скору викликає. Їдь в село, там вишень, черешень. Гуси, качки, свині, кури, ну а в небі птичечки, кози і баранчики, бички та корови. Хлібчик свіжий, молочко, прийди на здоров'я. У Одесі на природі життя не вщухає. Хтось свариться, хтось сміється, хтось на баяні грає, хтось дістав з кишені гроші, що стоїть, купляє, а хтось заліз йому в кишеню і гаманця шукає. От таке життя в містах, всі бігають, нервують, бо кругом потрібні ж гроші, діти вирятують. А в селі у нас крамниці на шпалеру вижуть, рідний куб і рідні звади від діти залишуть. А в селі наш вишень, черешень. Гарні хати, добрі люди, ще діти малесенькі, на городі гарбузи, кривенька доріжечка, біла хата, баба зіву, ще й буркочів кисічка. Мені в нашому селі, ех, дуже гарно жити, хоч і граю, хоч і сплю, а що маю робити? Я баранами зову тих, що ходять в полі, а баранчики ж це ті, що бегають на волі. А в селі на свіженьки, вишеньки, черешеньки.
гарні хати, добрі люди, ще й діти малесенькі, а в селі на свишеньки, виженьки, черешеньки. Гарні хати, добрі люди, ще й діти малесенькі. Посмітно, і матусю він 40 днів назад поховав, прожив 97 років, знаєте, це постійно. І коли презентація книжки була, Коля про це говорив. Єдине, що я не зміг на день народження поїхати, але, знаєте, дійсно, 12 героїв соціалістичної праці. Це ну, кожному давалося, що люди, як то кажуть в Одесі, пахали по-взрослому. Я сам, коли був підлітком, сапка і так лан десь кілометрів 3-4-5, буряк. Ну, всі працювали. Не знаю. І в цих кучах зерна ховалися, в сонухах, і було-було. Все, спасибі, що ви є. Пішимо, зараз одну ще хвилиночку. Олег згадав, що 14 лютого – це День закоханих, ми не забуваємо про це. Ми вже готуємось, і в клубі одеситів буде 14 лютого буде концерт, і я буду з Володимиром Островським. Я вже пишу пісню «Долу», «Віж про коханих». І там буде концертна програма десь за півтори години. Так що запрошую 17.00 14 февраля клуб Всемірних Одесітів. Дякую.